Національний університет Львівська політехніка, Інститут комп'ютерних наук та інформаційних технологій, кафедра систем автоматизованого проєктування, навчальна дисципліна, геометричне моделювання в Конструюванні інженерних об'єктів та систем голосове озвучування здійснює студент групи КН 305 2021 року БРИЧ Іван Олегович. Лекційне питання. Точковий опис поверхонь геометрії просторових об'єктів. Поточковий опис поверхонь полягає у представленні поверхні безлічі окремих крапок, що належать цій поверхні. Теоретично, при нескінченому збільшенні числа крапок така модель забезпечує беззупинну форму опису. Крапки, використовані для опису, повинні розташовуватися досить часто, щоб можна було сприйняти поверхню без грубих втрат і перекручування інформації. Основною особливістю такого опису, на відміну від інших підходів, є відсутність інформації про поверхню між крапками. Поточковий опис поверхонь застосовують у тих випадках, коли поверхня дуже складна, немає згладженості, а детальне представлення численних геометричних особливостей об'єкту є важливим. Рисунок 7 і 2. Поверхня із нескінченної кількості крапок. На рисунку зображена. Поверхня, яка по контуру схожа на логотип, контур логотипа Windows із безліччю крапок всередині нього. Вихідна інформація про точково описані об'єкти представляється у вигляді матриці тривимірних координат точок.